Життя удвічі цікавіше, коли у ньому є місце для цікавих подій. Як, наприклад, щорічний косплей-фестиваль «Анікон» у Львові. Приготуйся до неперевершеного втілення у життя улюблених персонажів аніме, кіно та відеоігор 19 і 20 травня цього року. А найцікавіше те, що тобі випадає нагода узяти участь у цьому фестивалі. Ший костюм і надсилай заявку на участь! Поспішай! Прийом заявок скоро закінчується. Усіх інших повідомляємо, що на фестивалі вас чекають грайливі киці, бешкетниці у спідницях, несамовиті конкурси та призи, у тому числі і від порталу Play.ua. Не прогав фестиваль Анікон 19 і 20 травня у Львові. Подробиці на сайті anikon.com.ua та play.ua.in.ua. Усе на світі робиться краще, коли у житті геймера з'являється партнер. Це і цікаві прогулянки під дощем, і посиденьки у кав'ярнях, і кооперативне проходження батли. І абсолютно новий формат Play News. Цього тижня Сновида. На пару із Сакурою. Розкажемо про невдачі Prototype 2. Подивуємося із оперативності африканців. Поглянемо на будинок майбутнього від Майкрософта. І багато іншого. Головний персонаж пригодницького екшену Prototype 2 не встиг ще роздерти жодного ворога, а йому уже прогнозують провал. У фінансовому плані. На думку представника аналітичної компанії Cowen & Company Дага Креца, кількість гравців, що матимуть бажання перетворитись на супермонстра, досить мала. І рекордами з продажів цієї гри навіть не пахне. Якщо перейти до конкретики, лише на території США Prototype 2 придбають усього 500 тисяч людей. З такими показниками друга частина не подолає межі першої. Це видно за кількістю передплатників, які досить скупо купляють гру. І вона не змогла потрапити у топ-100 найбільш продаваних ігор. Монстром нині бути не модно. Досі бігаєш пішки у інді-грі «Лімбо»? Пора пересідати на зручніший засіб пересування. Гайда на мотоцикл! Саме таку мапу продемонстрували нам у мотоаркаді Trials Evolution, яку розробляє студія Red Links, ексклюзивно для Xbox Live Arcade. Та годі баки тобі забувати. У грі буде один рівень за мотивами двовимірного платформера Limbo. Розробники, створюючи Trials Evolution, взяли до уваги всю критику шанувальників, а також запевнили, що ця гра буде не просто сіквелом, а чимось більшим. А тепер трохи криків. Ура! Crysis у третьому бути! І бути наступного року. Нам обіцяють Нью-Йорк наповнений чорт зна чим. Будуть якісь люди, які пережили напад іншопланетян. Будуть якісь джунглі-мутанти, які виросли від викидів заводу Кока-Коли. І, звичайно, буде пророк, який тепер стане головним героєм гри. Дехто дідько ногу вломить в імені Лехтер, обіцяє, що нас чекає захоплива історія про одного героя – пророка, із якої ми довідаємося найцікавіші подробиці із життя та творчості цього чолов'яги. Також, як видно зі скріншотів, головною зброєю героя стане лук. Та не простий, а нано. Сподіваємося, у Сагайдаку будуть атомні стріли. І останнє. Тепер костюм головного героя зроблений на основі неземних технологій. Чим буде Crysis 3, поки не ясно. Але чекати його точно варто. Один нанолук чого вартий. За що ми любимо Африку? За те, що воно далеко, і африканці не прагнуть нас загарбати. Але зрідка ми звертаємо увагу на мешканців колиски людства і дивуємося. Один африканський сайт вже почав приймати офіційні передзамовлення на Dead Space 3.
І якщо тобі здалося цього мало, то цей же магазин почав приймати передзамовлення на Need for Speed Most Wanted 2. Так на той Need for Speed, який був одним із кращих, взагалі давно ширилися чутки про новий Most Wanted. Та лише тепер ми більш-менш офіційно про це довідалися. Здається мені, EA точно тепер покаже африканцям, чого не можна розпотякувати таємну інформацію всім на світі. Як нещодавно повідомила компанія Activision, незнищенний дядько Бонд повертається до ігрової індустрії восени цього року. Одразу після новенької кінострічки «Небопад», яку покажуть у жовтні, нас очікує реліз гри 007 «Легенди». Найцікавіше у новій ігроїзації франчайзи те, що це своєрідна екскурсія крізь усю історію британського супер-пупера. Кожна місія – це посилання на один із кіношедеврів, яких за 50 років існування Джеймса Бонда назбиралося чимало. Розробляли гру молодики із Eurocom, які вже встигли потішити нас різними ігровими доробками у всесвіті 007. Окрім карколомної, мегашпигунської, самітної кампанії, яка перекаже сюжет кінострічки Skyfall, нас очікують банальні мережеві режими та кооператив на 4 особи. У геймплеї передбачено безліч гаджетів типу отруйних мештів чи парасолькових кулеметів. До гри також повернуть режим Mi-6 Ops Mission, який нам траплявся у GoldenEye Reloaded. Як усе це виглядає, поки що невідомо. Погратися у 007 «Легенди» зможуть лише консольники, оскільки ПК-версію ніхто не обіцяє. Ще один інді-платформер проривається серед гігантів ігроіндустрії. Фіналіст фестивалю незалежних ігор FES, що розроблявся протягом 4 років, проявив себе у коробковому магазині. Саме FES цього тижня продавався у Xbox Live найбільш активно. Варто зауважити, що цього можна було очікувати. Самі розробники рекламують гру, де лише зможуть. Відколи почали працювати над нею. А ще вона фігурує в кінострічці про інді-ігри із неочікуваною назвою «Indie Game – The Movie». Та незважаючи на це, все одно приємно, що такі дрібні, але чудові проекти обскакують зажирливих гігантів, а поки прихильникам ПК залишається чекати та зітхати. У одному із випусків Play News ми розповідали про нетрадиційний мультиплеєр у Sniper Elite V2, що мав у собі лише кооператив. Сплив деякий час, і розробники все ж узялися за свої натомлені голови, і цього тижня офіційно повідомили про те, що всім знайомий мультиплеєр на декількох осіб буде присутній у грі. У ньому зможуть поснайперити 12 гравців, які придбають PC-версію. Мабуть, у тебе уже виникло запитання, а де консольний мультиплеєр? На це питання відповіді практично немає, адже за консольні версії відповідає інша компанія, яка не коментує цієї ситуації. Не вивітрився ще із всесвіту перчений дух справжніх рейнджерів, космічних рейнджерів. І зовсім скоро ми знову повернемося у плоский космос із запеклими боями, дотепним гумором і неперевершеними текстовими квестами. Саме так видавництво 1S Soft Club анонсувало продовження геніальних космічних рейнджерів 2 під назвою «Космічні рейнджери HD Революція». Розробники із студії CHK Games запевняють, що підготували для нас самостійне доповнення до других рейнджерів. Хоча виникають сумніви, адже це більше схоже на суміш додатка із ремейком. У доповненні ми отримаємо видозмінену версію «Космічних рейнджерів 2». І додаткові матеріали, нова сюжетна кампанія, дві гілки розвитку, різні технічні покращення, також розробники божаться, що додали свіжого музичного супроводу та підтримку сучасної роздільності. Звірка обіцяного із дійсним запланована на зимову пору і виключно на персональних комп'ютерах. Майкрософтські хлопаки не припиняють дивувати. Цього разу вони показують нам будинок майбутнього. Однак тепер це не концепція, а реальна споруда. Очі розбігаються, щелепа відпадає, вивалюється язик, дим із вух, піна з рота. Декілька кадрів, але вражає неабияк. Кожна площина тут – це повносправний дисплей. Скоро будемо бавитись у Макса Пейна 3-го зі стелі.
Впровадження таких будинків дрібном'якенькі пророкують вже через 5-10 років. От лишень із назвою якось, ну, не дуже вийшло. Звичайно, авторські права і все таке, але жити у Microsoft Home якось не дуже затишно. А що як холодильник зависне та замість шмату м'яса покаже нам синій екран смерті? Наймине мене таке лихо. Оце і все на сьогодні. Ти дивився Play News, балакала Сновида та Сакура. І не забувай, не знаючи броду, не лізь на чужу базу.